Екологічний комітет Верховної Ради рекомендує уряду збільшити видатки Мінприроди на 2 мільярди 700 мільйонів гривень у проєкті бюджету на наступний рік. Гроші хочуть спрямувати на фінансування апарату міністерства, збереження природного заповідного фонду, здійснення природоохоронних заходів тощо. Водночас видатки Державної служби геології та надр пропонують збільшити на понад 700 тисяч, профінансувавши розвиток мінерально-сировинної бази. Додаткові гроші хочуть виділити Державному агентству водних ресурсів на 400 тисяч гривень, з яких половину передбачити на захист від шкідливої дії вод сільських населених пунктів та сільськогосподарських угідь.